Одеситка Анастасія Крамаренко почала готуватись до турніру після чемпіонату Європи, де здобула бронзу. Вона вже встигла поборотись та здолати івано-франківську спортсменку. Було не дуже тяжело, тому що дівчинка була не до кінця, мабуть, добре підготовлена до чемпіонату, але я виграла. Єва Єриш до Івано-Франківська на турнір приїхала з Донецька. Для неї цей чемпіонат України є перехідним. Спортсменка буде боротись зі старшими за себе боксерами і далі змагатись у новій віковій категорії. Це буде опит для мене, це нове час, я буду боксувати на полминути більше, і це опит і на основній країні, щоб показати хороший результат. Івано-Франківська молодіжна збірна до чемпіонату України готувалась довго та інтенсивно. Кажуть, конкуренція велика, а учасників багато, але очікують якнайбільше перемог та золотих медалей. Сьогодні було жеребкування, у мене 8 чоловік, я випала і сьогодні буду боксувати з дівчинкою із Черкас. Марія Ловчинська представляє Київську область і вже втретє бере участь у чемпіонаті України. Два рази займала третє місце, а цього року стала чемпіонкою Європи та фіналісткою чемпіонату світу. На цьому турнірі змагається у вазі плюс 81 кілограм. Ми тренувались і хорошо готувались, і ми повинні стати першими. Жеребьовка випала, перший бой, буду боксувати з дівчинкою зі Львова. Змагання такого масштабного рівня, як чемпіонат України серед дівчат, у Івано-Франківську відбувається вперше. А от турнір пам'яті Валерія Дем'янова вже став традиційним для міста. Юніори та дівчата будуть змагатись за участь у чемпіонаті Європи та світу. Також це основний відбірковий старт до складу збірної України. Сьогодні надзвичайно приємно, що це включили вже жіночий бокс в програму Олімпійських ігор. Тобто це йде завершення 2018 року, 2019 рік – це рік завоювання ліцензій, і 20-й рік – це участь спортсменів, надіємося, які сьогодні будуть тут виступати на чемпіонаті України, завоювати в 19-му році ліцензії і 20-му представити нашу державу, різні області нашої України на Олімпійських іграх. Чемпіонат України з боксу серед дівчат буде тривати до 16 грудня в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання. Загалом участь у змаганнях візьме більше 200 спортсменок. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».